Маю приємність представити Міхала Нарожняка, представника Європейського університетського інституту у Флоренції, аспірант, який у своїй дисертації «Провінційні переверсії, клас, етнічність та культура сексуальних знань у Львові та Галичині 1885-1914 рік» досліджує периферійний регіон Габсбурзької монархії. І деякі з його тез були передані на захист цієї дисертації. Сьогодні він ними поділиться. Згодом ми будемо мати питання, відповіді та дискусію. 40-50 хвилин триватиме сама лекція, а потім у нас буде дискусія. Let me start. I just realized that 100 years ago. Щойно зрозумів, що 100 років тому поляк спілкувався у Львові українською мовою про сексуальність. Це було б, напевно, дивне сприйняття. Мене звати Міхал, я захистив дисертацію у Флоренції про сексуальність у Львові у період Габсбурзької імперії. Я торкався багатьох речей, про які сьогодні я не говоритиму, але варто згадати їх для того, щоб закласти фундамент, що таке сексуальна культура у Галичині того часу. Деякі з тих речей будуть вам знайомі, деякі будуть новими. Особливо одна з перших речей, в яких беруть участь інтелектуали, обговорюючи сексуальність у Галичині, це було захоплення природними сексуальностями галицького селянства. Це було як з боку інтелектуалів Польщі, так і України. А що стосується праць українців на цю тематику, напевно, найвидатнішим продуктом цього захоплення природними сексуальностями галицького селянства це була збірка етнографічних оповідань. Німецькою називалося «Tagesschlechtleben». Це називається «Сексуальне життя українського селянства в Австро-Угорській імперії 1912 року». Тут зібрано сотні еротичних оповідань, які були переказані селянами-етнографам. І один з етнографів, який передав свої дописи, які він зібрав у селянства, це був Іван Франко. І хто стоїть за цією колекцією, це також Володимир Гнатюк. Спочатку це було опубліковано про сексуальне життя селянства у Російській імперії, це був перший том, а другий том був присвячений сексуальному життю українського селянства в Австро-Угорській імперії. І все це було укладено в двотомник. Це чудова людина, яка з Хорватії родом, він був етнографом, який досліджував цю ж тему. Це його пам'ятник у Хорватії, сам він походить з Відня. І він заснував журнал еротичного фольклору, називається «Антропопетія». Ця колекція досліджувалася Зігмундом Фройдом і також іншими психоаналітиками. Ідея, що існує сексуальна репресія, модерність, що модерна культура створює сексуальну репресію, тоді як українське селянство представляє більш природній, можливо, нижчий етап, але
здоровше відношення до сексуальності, яке, напевно, було більш вільним, то ця ідея, власне, походить з України. Та ідея сексуального приглушення Фройдом, яка була використана в цьому обміні між Львівською Галичиною та Віднем. Ще один важливий аспект галицької сексуальної культури – це є міський натуралізм. Королева натуралізму була ось ця пані Габріела Запольська, яка написала про експлуатацію, тобто сексуальна експлуатація домашніх робітниць у будинках буржуазії з 1880-х років і надалі. Ці історії часто торкаються так званих білих рабів, наративу про білих рабів і про торгівлю людьми. Жінки, які змушували продавати своє тіло, торгувати своїм тілом, вони потрапляли в руки міжнародних торговців людьми. В польській культурі це часто асоціювалося з євреями. Тобто ця особа на цій картині, власне, представляє, що жінка через бідність продається цьому пану, який зовні нагадує єврея. Ну, принаймні, у нього єврейські риси проглядаються. А ця вся сцена відбувається у кафе. Ну і, напевно, найбільш пізнавана особа – це, звичайно, Леопольд фон Захер-Мазох. У вас тут на площі Ринок є кафе Мазоха. Леопольд фон Захер-Мазох, який народився в Галичині, автор книги «Венера у хутрі». Він народився у Львові. Тут він розповідає про галичан, знать, галицьку гнать, які піддалися чарам Ванди. Це є в основі цієї книги, а тут є картини Бруно Шульца, письменника польського та митця, який належав до іншого покоління. І ми бачимо оцей перехід від Мазоха до Бруно Шульца, наскільки ці ідеї пов'язані з Галичиною. Особливо, коли німецькі націоналісти говорили, що мазохізм – це є така слав'янська риса, а поляки завжди казали, що це німецька риса, що мазохізм більше притаманний німецькій культурі. Як я вже сказав раніше, мазохізм – це медичний термін. У той час в Австро-Угорській імперії був бум розвитку сексуальних наук, сексології в Німеччині, в Берліні, і також був тісний зв'язок з Галичиною. Особливо так багато було психоаналітиків єврейського походження, які родом звідти. Ви бачите тут внизу світлина Фройда, його родина походить з Галичини. Райх, він також дуже відомий. Тобто це і та особа, яка запровадила термін «сексуальна революція». Він походив родом з села на кордоні між Галичиною і Буковиною. І він в Чернівцях навчався у старших класах школи. І поляк, той, що з вусами, ліворуч. Він був засновником школи судової медицини.
він заснував термін «уранізм». До того, як був запроваджений термін «гомосексуальність», використовувався термін «уранізм». Гомосексуальність вперше використалася цей термін у польській мові тут, у Львові, у 1905 році. У журналі про статеву освіту, який я зачіпатиму згодом. Ще одна цікава річ, про яку ми теж говоритимемо згодом, це є театр на їдиш. Тобто тут є такі наркокоролі, тут є жінки, які імперсоніжують чоловіка. Дуже була популярна річ імперсонізація на початку діяльності театра на ідиші у Львові, і було пов'язано з творчістю братів Brother Singers, які співали на ідиш. Я забув прізвище іншого митця, але він дуже схожий на Франца Кафку. А це є світлина третя, це є жінка, вона не імперсонізує іншу стать, але уособлює, так би мовити, типову жіночу роль у тогочасному суспільстві. Навіщо я про все це розповідаю? Чому воно важливе? Чому необхідно вивчати сексуальність? Тому що вона відіграє центральну роль у формуванні індивідуальності. Саме через сексуальність люди беруть участь у процесах самоформування і самостилізації, формуючи як свої публічні виступи, так і найбільш інтимні роздуми. Це не просто особиста справа, а ключова вісь, навколо якої люди розвивають своє відчуття себе. Коли ми досліджуємо, як індивід позиціонує та стилізує себе стосовно сексуального життя міста, то ми отримуємо розуміння форм сучасності, які виникають у цьому контексті. Ми дізнаємося, які наративи люди вважали найбільш продуктивними у формуванні свого міського досвіду. І, в свою чергу, ми можемо виявляти, яким сучасним єством стає саме місто. Яким було сучасне місто Львів, або принаймні, яке враження воно справляло на тих, хто жив понад 150 років тому. Щоб проілюструвати це, я говоритиму про дві постаті. Одна – це є зірка театру їдиш Берта Каліш, а друга постать – це Станіслав Брандовський, польський журналіст таблоїда. Кожен з них, що вони мають спільного? Ну, по суті, у них нічого немає спільного. Один походить з бідного робітничого класу, єврейка за походженням. У Львові оце є стара площа Ринок. Це була Берта Каліш. А Станіслав Брандовський, він був освіченим чоловіком, до певної міри пихатим. Проте кожен з них демонструє як сексуальність, перформанс та самоорганізацію, які перетинаються з ширшою міською забудовою. Вони переїжджали з однієї околиці в іншу околицю міста. І вони пропонують цікаві інсайти того, чим було тогочасне місто. Отож,
Берта Каліш. Вона народилася у Львові 1874 року. Була зіркою першого театру їдиш у Львові. Це був театр Якоб Гімпельт. Потім вона виступала в інших європейських театрах, в Румунії, в Угорщині, в Австрії. Потім переїхала у Нью-Йорк як емігрантка. І там вона зробила чудову кар'єру. Навіть вона грала роль Гамлета в Нью-Йоркському театрі. Таким чином ми бачимо гендерні перетини у її образі, де жінка грає чоловічу роль. На початку театр ідиш, який був створений Абраhamом Гольдфаденом, не було як такого сценарію фіксованого. Саме тому актори та актриси, вони уособлювали різні ролі, приймали на себе різні ролі. І роль Берти Каліш була роль діви. У кожному прояві вона грала діву. У її автобіографії вона залишається і надалі у цій ролі. Діва – це є жіночий характер, тобто примадонна, це є падша жінка. Діва відома своєю незалежністю, своєю амбіцією і діловою кмітливістю. Вона була владною та відчуженою. Вона не темпераментна чи схильна до дрібних сварок з іншими акторками. Вона неймовірно талановита, як поп-зірка. Бейонсе, наприклад. Це, напевно, буде найкраще порівняння. Вона, напевно, найкраще уособлює оцю роль, яку колись мала Берта Каліш. Це жіноча роль хаслера. Ну, вона також була підприємною. Отже, через оцей характер діви, як вона завойовує чоловіків, яку поведінку вона демонструє свій досвід зростання у Львові у 80-х роках минулого століття. Зокрема, в таких околицях, які є на північ від старого міста. Це так званий єврейський квартал, там, де вона зростала. Давайте зачитаємо кілька уривків її автобіографії. Тому що більшість з них пов'язані з темою сексуальності, і тут йдеться про вулицю Синявську. Сьогодні це вулиця Ужгородська. Я зробив цю світлину тиждень тому. На превеликий жаль, не зміг знайти історичну світлину, але здається, ця вулиця і не змінилася з тих часів, з 1880 року. Ну, це добре, тому що вона чудова. І архітектурні деталі просто вражають. Вулиця Синявська – це так як і Шпитальна та декілька інших вулиць міста. Це був центр проституції у Львові, квартал червоних ліхтарів, так би мовити. І тому вона написала такий текст.
Квартал червоних ліхтарів. Низькі заглиблені будиночки стояли там щільно один за одним, а маленькі чорні димлячі димарі над ними були схожі на горби. Лінія червоних ліхтарів вздовж вулиці, немов нитка намистин на немитій шиї, світила вдень і вночі. Торгівля відбувалася відкрито, з дозволу поліції. Товар завжди виставлявся у вітрині або у дверях. Вулиця представляла дивну картину. З кожного кукерла у вікні вздовж вулиці з обох боків стирчала жіноча голова. Вони виглядали як розмальовані ляльки на виставці, кожне обличчя у гримасі або з фальшивою усмішкою на губах. Око, ніби в нього не було іншого призначення, тільки підморгувати перехожим. Волосся, заплетене у коси, спадало на плечі, шкіра оголювалась до талії. Ярмарок тут ніколи не припинявся, завжди були клієнти. У капелюхах, насунутих на очі, вони йшли вулицею, на мить зупиняючись біля маленького вікна, розглядаючи, перекидаючись словом, і або заходили та продовжували йти. Отже, що ми бачимо? Кілька речей у цьому фрагменті. Ну, по-перше, ця вулиця трішки романтизована. Вона, як дитина, дуже часто блукала цією вулицею. Один раз вона заблукала, і вона була налякана. До неї підійшла повія і допомогла їй знайти дорогу додому. Саме тому вона з острахом відноситься до цієї вулиці. Водночас ми бачимо, що це є сцена урбаністичного перформансу. І це щось подібне до переказу Ромео і Джульєтти, так, що вони там перебувають. Ну, таку паралель можна провести. Три речі треба акцентувати. Романтицизм, небезпека і вистава або перетворення всього на театр, на виставу. Тепер повертаємося на 190 градусів, на 180, пробачте. І тепер прочитаємо, що вона написала про пагорби високого замку. І що там відбувалося. Вершину пагорба займали хлопчики-м'ясники. Ну, хлопчики-м'ясники, вони були дуже важливими у єврейській громаді, бо саме вони забезпечували кошерним м'ясом. У них була монополія на торгівлю кошерним м'ясом. Суботній день належав їм. Вони тусувалися на пагорбі та зрештою підкорили його. Дівчата їх боялися, але незважаючи на це, вони були готові розпочати з ними знайомство. Якщо дівчина догодила тому чи іншому хлопцеві-м'яснику, то він не гаяв часу. Він підходив до неї, брав її за руку і відводив її подалік від її друзів. Дівчина протестувала, кричала, лаялася німецькою, але пішла. Хіба в неї був вибір? Хлопчик-м'ясник був сильніший за неї. Хлопець-різник. Знову ж таки, тут ми розуміємо про небезпеку, так, що було відкрита загроза статевого насильства, яка була в поведінці єврейських хлопців-м'ясників того часу. Тим не менше, з іншого фрагменту ми розуміємо, що дівчина протестувала, кричала, але нічого не могла зробити. Навіть якщо мама казала «не йди туди», вона завжди йшла на схили пагорба високого замку. Ми іноді розуміємо, чому. Тому що Берта Каліш у своєму описі розказує, що вона цю небезпеку сприймала як діва. Була небезпека у житті жінки. Вона намагалася трансформувати її
до певної міри у виставу, де все згори на голову, де вона почала домінувати над чоловіками. І вона це робила через чудові талановиті вистави. Зачитаю вам оцей фрагмент. Офіційною мовою на пагорбі була німецька. Не та німецька, якою розмовляють у Берліні чи Відні, а німецька. Розмовляти їдиш якось не підходило. Польська була занадто складною, тому довелося розмовляти німецькою. Це була інтелектуальна мова, і нею користувалися здебільшого дівчата. Вони хотіли вразити хлопців своєю німецькою мовою. Німецька мова була їхнім приданим. Чим потворніша була дівчина, тим більше вона розмовляла німецькою. Гейне, Гете, Шиллер завжди були у неї на устах. Повітря на пагорбі було сповнено лорелей. Бачите, вона використовувала таку цікаву мову, і вона розуміє, що дівчатка на пагорбі говорили німецькою мовою. Це було ще одна частина імперсоналізації. Німецький вірш, до якого звертається Берта Каліш, він не був випадковим. Лорелайн – це була жінка, яка вбивала своїм співом моряків. Вона сиділа на пагорбі і дивилася, як вони гинули. Вона символічно переходила від жертви до хижака. І це давало їй приємність використовувати це проти чоловіків. Вона використовувала цю динаміку сили, де жінка уособлювала красу і силу. Вона легітимізувала свою владу над чоловіками, як діва, яка жила у єврейському кварталі. Це була та частина міста, де є єзуїтський сад, тепер парк Івана Франка. Як різницькі хлопці займали центральне положення на високому пагорбі, так студенти були головними у саду. Дівчата з кращих верств гуртувалися довкола студентів. Зазвичай вони приходили у супроводі своїх матерів, але це були розумні матері. Щойно який студент підходив до дівчини, щоб привітатися, мати раптово відчувала втому і сідала на лавку перепочити. Тим часом молодий кавалер мав можливість прогулятися з її донькою, поки не настав час повертатися додому. Потім він повертав її матері і супроводжував їх обох додому. Таким чином, вона також бачила видовище певне, і вона це пояснює, що відбувалося у парку. І це є чиста хореографія. Підходить чоловіка, мама сідає перепочити. Так, вона актриса, вона використовувала ось такий стиль опису. Але також вона розказує оці цікаві міжетнічні порівняння. Тобто це є переплетені етнічні класи, де, наприклад, оці хлопці-м'ясники, так, це були ті, які належали до робочого класу, і там були свої звичаї, що стосується сексуальності. Вони стосували фізичну жорстокість і насильство, нічого не приховуючи. Все було не приховано, а тут немає жодного насильства. І Берта Каліш це дуже цінує. Але тут є певний цинізм. Тому що оця жінка, яка належить до середнього класу, її мама хоче, щоб її донька отримала найкращу партію. Найкращого кавалера, можна так сказати, як би сказали брити, для своєї доньки.
Тобто тут є певна чесність, тобто тут насильство і чесність присутні, тобто певна транзакція відбувається. Так, поки що ми дотримуємося наших часових рамок. І тут є ще одна цитата, яка дуже непроста. Хочу розказати, як вона стала акторкою. В 11 років, треба сказати, Берта Каліш, вона тут пише про себе в третій особі однини. Берта Каліш вже була особистістю серед людей. Її родина в той час скерувала її в музичну школу навчатися. Забув слово, пробачте, там музична школа у Львові, яка була польською школою, це було десь на півдні міста. Їй треба було цілий центр міста перетнути для того, щоб добратися. Отже, вона вже була особистістю серед людей. Її волосся укладали інакше. Їй шили особливі сукні. Вона виглядала по-особливому. І коли я прогулювалася променадом, на мене дивилися кавалери. Офіцери та студенти майже випалювали мене поглядами. У мене було чимало шанувальників. Ви думаєте, я озиралася на них? О, ні. Я йшла своєю дорогою, дивлячись прямо перед собою. Але моє серце час від часу гупало частіше, коли я відчувала на собі погляди цих елегантних джентльменів. Я боялася їх. Але не могла, та й, можливо, не хотіла позбутися приємного тремтіння, яке відчуває людина, коли нею милуються. Чесно кажучи, я завжди любила, коли мною захоплювалися. Оце пише 11-літня дівчинка. Ми розуміємо, звідки походить оцей образ діви. Діва – це є та реакція, яка розвинулася на загрозу сексуального насильства, яке панувало в місті. Оці хлопчики-різники, м'ясники, які знаходили свій спосіб поведінки з дівчатками на пагорбах високого замку. Але тут дуже така виняткова сцена. Ну і, звісно, тут ніхто не намагається виправдати чоловічу поведінку, але, бачите, їй було приємно, що нею милувалися. В цій ролі вона себе почувала комфортно. Це є біографія звичайної єврейської дівчинки, яка зростала під час буму культурної, публічної культури, і єврейські жінки часто навчалися у християнських школах, які знаходилися в іншій околиці міста, для того, щоб вони могли отримати кращу освіту. З іншого боку, через те, що вона грала оцю важливу роль у єврейській спільноті, це роль, яка дозволяла їй озвучувати досвід, який вона вкладала в ці рамки, які їй були відомі, театральні рамки. Саме тому ми говоримо про урбаністичні видовища. Ще один персонаж. Хто він такий? Він також дуже цікавий. Не зміг знайти його світлини, тому що він не такий відомий, він не такий винятковий. У будь-якому випадку він є лише таблоїдний журналіст. Його звати Станіслав Брандовський. Він був ентузіаст секс-робітництва, проституції.
Розкажу чому. Почав він у Львові як журналіст таблоїдний, і він відповідав за оповідання історій з міста. Чи то якийсь анекдот, чи то якийсь переказ того, що відбувалося на вулицях міста конкретного дня. Власне, він відповідав за оцю рубрику вечірньої газети, який називався «Вік новий» або «Нове століття». Він публікував такі історії, де фігурували гангстери з гральних домів, або злочинні кабаларки, ворожки на кабалі. Також він писав про єврея, власника корчми для бездомних на прізвисько Фараон, та його старого друга Гітла, який був торговцем м'ясом. Отже, цей Гітл – мій старий друг, колись був торговцем м'яса, а потім через ревматизм відкрив бордель на вулиці Сербській. І він використовує такий ліберальний стиль журналістики, описуючи єврейські простори. Частково є антисемітичні нотки і частково орієнталізація, східнізація відчувається у його письмі. Він зображував релігійну ортодоксію, поєднану з проституцією, занедбуванням дітей, тому що діти могли гуляти по тих околицях безперешкодно. Отже, оце є Брандовський, і це була його робота. У 1905 році у Львові був опублікований перший журнал, який називався «Світ статевості». «Świat płciowy» або «Світ статевості». Недовго він випускався, тому що він мав таку дивну славу, тому що дуже такий він був розгульний. Тим не менше, цей журнал мав певну релевантність у польській культурі, тому що він був перший такого роду, де мова йшла також і про гомосексуальність. Було опубліковано 5 статей, які були сенсаційними. Одна – це було про історію лесбійського клубу у Лондоні, який називався «The Sappho Club», де збиралися пані-аристократки, які брали участь у в таких розвагах, потім вони скоїли самогубство, забрали собі життя. Він був... Це було таке дослідження гомосексуальності. Це тим, чим займався Магновський шляхт у Берліні. У випадку Берти Каліш був певний шаблон опису, тобто була загроза у місті. Уявіть собі, що це було описано як перформанс, ця загроза домінувала, а в Брандовського у його світі статевості це щось подавалося як сенсаційне. Також він намагався підкріпити свої розповіді певними даними, певними оповідями. Давайте розкажемо про Брандовського, як він себе описує і чим він займався. У світі статевості він писав серію статей про проституцію у Львові. Він почав публікувати свої статті для того, щоб
усі свої результати дослідження опублікувати, навіть після того, як закрилася цей журнал. Отже, як він пише про фланер? Незліченні вечори, замість того, щоб сидіти в театрі, вдома чи в іншій духовно придатній компанії, я волів проводити вечори у найзанедбаніших тавернах, підвалах, горищах, серед знедолених, у копійчаних пансіонах, серед п'яниць, які лише вночі тиняються міськими околицями. Бо бідність одних викликала в мені найглибше співчуття, тоді як розбещеність інших викликала цікавість, що потім спонукало мене проводити час серед простих натур, вільних від фальші. Я глибоко переконаний, що навіть 30 років служби в поліції та суді не дало би мені такого знайомства з бідністю та злочинністю у Львові, яке я здобув лише за кілька занурень у найзначніші львівські лігва. У ті сумнозвісні корчми та закусочні, де я зустрічав гостей, не схожих ні на кого іншого. Отож, отак він почав писати свої статті про повії, і потім він розказував кілька історій, анекдотів. Наприклад, одна унікальна історія. Він був переконаний, що є бордель на площі Ринок, і він вдав з себе детектива, працював під прикриттям, а там були пані серед буржуазії. Він думав, що там роблять нелегальні аборти. Він залучив одну повію, яка була його приятелькою, яка зайшла всередину для того, щоб вивідати, що там відбувається. На жаль, її не впустили. Ця операція під прикриттям провалилася. Тоді він вирішив сам туди піти. І пані, яка була власницею цього закладу, пустила його, і вона сказала, що вона робить для тих жінок. Вона вживляє штучні дівочі пліви молодим жінкам, щоб у першу шлюбну ніч вони виглядали незайманими. Дуже така відверто неймовірна історія. Інша історія, він був в єзуїтському саду, це є парк Франка, і він бачив маленьку дівчинку, яка каже, це є таємниця, про яку ми не повинні нікому розказувати. Він за тими дівчатками йшов через ціле місто до іншого парку, потім до їхнього апартаменту. Потім він наймає людину, яка також під прикриттям намагалася проникнути в це місце, тому що він був переконаний, що в цьому місці продавали дітей. Тобто це була злочинна організація, яка торгувала дітьми. А це, виявляється, було місце, де виготовляли цигарки, для того, щоб продавати їх контрабандним способом. Тобто це був такий комерційний підхід до опису міста. Тобто хтось ходив в театр для розваг, а пан Брандовський ходив у борделі. Не з метою отримати статеве задоволення, ну і це також, ніхто цього не відміняв, звісно. Але він намагався дослідити соціологію проституції. І в своїх статтях, як ви бачите, він також надавав світлини жінок, які були жрицями кохання, які були залучені до секс-торгівлі. Оця група жінок, яка чекає перед поліцейським участком на щотижневий огляд. Тому що проституція була легалізована і повії зобов'язані були проходити щотижневий огляд. З іншого боку, ми бачимо зліва дві світлини, які є прикладом того, що бачив Брандовський. І те ми можемо описати як кар'єрна проституція у Львові. Тобто жінка має такий шаль. Це є артефакт сільської жінки,
це шарф, хустка. Жінки намагалися молоді з села переїжджати до міста, і тим не менше вони оці хустки, шалі і все одно носили. Навіть коли вони приєдналися до жриць кохання. З часом вони почали одягати такий міський стиль одягу, капелюшок, наприклад. Тобто від хустки до капелюха – це є символ прогресу, кар'єри, повії. І це є жінка як товар. Він романтизує це і сенсуалізує проституцію. Це є фотографія п'яної повії, а це є сутенер, який забирає у повії її заробітки. Звісно, що це є інсценізована фотографія, тому що так технології тоді не дозволяли отак фотографувати такі сцени на вулиці в дії, так би мовити, в динаміці. А далі він починає перетворювати своє спостереження на оці історії і статистику навіть веде. Він вважає, що його статистика є навіть точнішою, ніж статистика поліцейських, тому що повії його знали. Вони бачили його як приятеля, а от поліцейським вони брехали. Тому він їх опитував. Я не знаю, скількох він опитав повій, десь 200. По-моєму, 180, якщо я не помиляюся. І він надав певні дані. Тобто причини, чому жінки стали жертвами секс-торгівлі, потерпілими секс-торгівлі. Напевно, це не найдемонстративніший спосіб подачі статистики, але він був переконаний, що ці жінки брехали поліцейським, що основна причина – це є бідність, що змушувала їх ставати повіями. Але також він свідчить про те, що родина також була причиною. Наприклад, ваша родина, ваш батько, ваша мати змушувала вас займатися проституцією. І він каже, що, звичайно, що вони би повії не призналися в цьому поліції, тому що поліція, вони як нишпорки працювали, вивідуючи інформацію. Також поліція розбивала причини на такі категорії, як надмірна сексуальність або бажання сексуальності. Тобто жінка була, те, що ми кажемо, така встекла до сексу, так? Хоча, ви знаєте, в це важко повірити. Йому також в це важко було повірити. Також вони це роблять з метою заробітку. А вони хочуть заощадити собі гроші на чорний день. Але жінки, вони є транжири, так? Як тільки заробляли, вони одразу купували собі нову одежу чи що інше. І ще одна статистика – це є за віковою ознакою. Вікові групи повій у Львові, і тут відображено певна шаблонність. Тобто жінки переїжджають з села до міста приблизно у 15 років, далі вони стають домашніми робітницями, помічницями по дому, служницями, готують їсти, перуть, прибирають. І десь через 3-4 роки вони від домашньої роботи переходять до статевої роботи, так би мовити. І надають секс-послуги упродовж 7 років плюс-мінус, від 17 до 25, а далі покидають місто, виїжджають. І як він каже, що причина, чому жінки покидають це ремесло, тому що вони виїжджають з міста. І ми бачимо, що попередні професії жінок
які займалися секс-торгівлею, це в основному були домашні робітниці. І він також розказує, що і чоловіки, і жінки у 1905 році, адже це є статистика, що жінки, які працювали ось в таких галузях, тобто в друкарнях, швеями, інші професії мали, вони ставали повіями. Він зображає оту модерністську капіталістичну культуру, у якій проституція – це є модифікація соціальних стосунків як невід'ємної форми міського життя. Особа повії настільки важливою є в комерціалізації, як сказав Вальтер Бенямін, вона була в продажах і вона була товаром водночас. І саме тому оця модерність, яка з'являється у Львові, капіталістична модерність, яка приймає споживчий характер. І Львів був бідним, але в текстах Брандовського він був містом кохання. Звісно, що він не міг конкурувати з Віднем, тому що там були красиві палаци, красивий оперний театр, такий величний. Але, напевно, на рівні низького популярних розваг, то, звичайно, що Львів міг конкурувати з будь-якими іншими європейськими містами. Ми порівнюємо завжди Львів з Віднем, як столицею, але він був, напевно, столицею оцього вульгарного вульгарних міських розваг. І, напевно, тут він більше схожий на Будапешт. В чому модерність Львова, яка уособлена в тих наративах і Берти Каліш, і Брандовського, Станіслава Брандовського? Можливо, це щось просте, але це та сама модерність, яку ми бачимо в тогочасному Лондоні чи Парижі. Є ті самі актори, ті самі дійові особи в міському середовищі. Привілеює той самий наратив. Чоловік, який може завоювати будь-яку жінку, а жінка, яка, незважаючи на усі небезпеки, займається коханням. Тут є і емансипація, і капіталізм. Це не є центральноєвропейський досвід. Це є звичайний, прийнятний, але з іншого боку, звичний європейський досвід модерності, який ми бачимо. Це все. Дякую.